До 1 вересня у Кропивницькому працюватимуть 39-40 дитсадків. Один не відкриють для дітей, бо там живуть переселенці, каже керівниця управління освіти Лариса Костенко. Нині працюють 30 дитсадків. Укриття в одному з них показали журналістам. Паспортизованих укриттів у нас немає. Тобто це все пристосовані приміщення, де можуть перебувати діти і працівники. У кожному садочку на 50 місць є укриття. Да? Тобто тут велике укриття, когось на 50 місць, когось на 100 місць. Говорить, нині дитсадки у Кропивницькому відвідують 2,5 тисячі дітей. Це 25% від кількості, яка була до вторгнення Росії. У нас потужності більше, ніж бажаючих відвідувати. Ми почали практику відкриття короткотривалих груп, тобто у батьків, яких є безпекові перестороги, вони приводять на 4 години. Тепер ми вже і ясельні групи відкриваємо, тому що ми вже підготувалися, до того, що як дітей переводити в укриття. У цьому укритті може сховатись під час тривоги 200 людей. Воно має 175 квадратних метрів, воно розраховане на 298 осіб. Ми так облаштували кімнати для того, щоб діткам було зручно. Спочатку у нас заходять діти молодшого віку, далі у нас ідуть дітки старшого віку, і так само вони і виходять. Зараз у нас ходить дітей 55-60 дітей. Працівників закладу у нас 52 особи. Ну, деякі у відпустці, тому зараз у нас кожного дня по 25-30 осіб є на роботі. Зі слів директорки, облаштувати укриття допомагали батьки. Наразі вентиляція в нас природня, тому що у нас є вхід, в який ми з вами заходили, там у нас є запасний вихід. В цій кімнаті ми ще поставили ліжка для наших діточок, тому що сирена буває, на жаль, в такі часи, коли діти полягали спати. Ми прокидаємося, спускаємося з дітками в наше укриття, і дітки, які бажають, можуть прилягти на ліжечка, де їм буде зручно. Вимоги до укриттів у дитсадках не відрізняються від вимог у школах, пояснює заступник начальника управління цивільного захисту Костянтин Дружинін. Але є своя специфіка, виходячи з віку відвідувачів цього закладу. Я впевнений, що ви, мабуть, побачили, що тут дуже багато різноманітних іграшок, місць для відпочинку дітей. Все зроблено для того, щоб в ті хвилини їх перебування в укритті вихователі мали змогу відволікти дітей. Організована і така туалетна, кімнатна. Ну, із головних умов для перебування і облаштування укриттів – це безпосередньо і заходи пожежної безпеки. Вони також тут є в наявності, є первинні засоби пожежогасіння, є необхідний інструмент, який можливо використовувати для гасіння пожеж, розбору завалів і таке інше. Також є телефони, зв'язок з радіоприймачі, медикаменти. Кропивничанка Ірина Іванова не водить сина в дитсадок з початку вторгнення Росії. Не хочу, щоб дитина сиділа подовго в підвалах, тобто аналізую, прослідковую, якої довжини взагалі тривоги, як вони часто. Розумію, що ми підемо в садок, знову будуть віруси, тобто ми почнемо знову хворіти частіше, а якщо ще є спускання в підвали, де сиро, де холодно, воно буде накладатися, будуть ускладнення. Кропивничанин Павло Пузир каже, його дитина у дитсадку відволікається від тривог. Моя дитина вже більше місяця ходить в садок, я це підтримую. Я заходив, якраз була тривога, дітям проводять інструктаж, вони спускаються всі рівненько. І що саме цікаво, їм це подобається, скажімо так, діткам. І навчальний процес ще в бомбосховищі продовжується. Діти продовжують навчальний процес. Це не те, що вони просто спустилися в підвал і там сидять. Там вони займаються співами, займаються музикою, займаються малюванням. Сховище у нас, скажімо так, на 70% я вважаю, що воно нормальне. Але процес цей буде, я так розумію, не закінчуватися. Чому? Тому що буде осінь, як би так сказати, наближаємося до зими, і я так розумію, що будуть ставити каміни. Нині, за словами Лариси Костенко, в укриттях дитсадків підготували 5 тисяч місць. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.